Харківські теплові мережі продовжують готувати місто до опалювального сезону. Так, бригади виконують пробні пуски теплоносія до будинків та усувають наявні дефекти. Під час проведення подібних робіт було виявлено чимало прихованих недоліків у внутрішньобудинкових системах. Ось, наприклад, лише за минулу добу харків'яни залишили близько 200 заяв щодо протікання системи. Нині тепловики їх усувають. Взагалі, такі дефекти виникають через особливості закінчення минулого опалювального сезону. Під час бойових дій через пошкодження джерел теплопостачання та самих будинків комунікації були уражені низькою температурою, морозом. Явні пошкодження усунули ще після гідровипробувань, а приховані дефекти металу виявив тільки підігрітий теплоносій. Попри всі негаразди, аварійні бригади харківських тепломереж цілодобово виїжджають на виклики і оперативно усувають дефекти. Крім того, разом із пробним пуском носія бригади ще й виконують роботи з розповітрення стояків. Також у КП «Харківські теплові мережі» відзначили, що звернення харків'ян неабияк допомагають у підготовці до опалювального сезону. Бо таким чином тепловики знають про місця дефектів та можуть їх оперативно усунути. Яна Щитиніна та Ігор Мікенін, Харківські звістя.